Добрий день. Сьогодні 8 лютого. У мене сама дружка в Томерській області. Прикладуємо всього. Ставимо кітани. Моніторинг висів у рекорд. Ось кітан наш. Зажимаю на сівнину. Універсальне кріплення. Помінені вже датчики висів. Рекорд. Датчик швидкості сівалки. Та наша сівалочка вже дір 7200. Ось під'єднання датчиків. Заглушечка така до трактора. Працюють під'єднані датчики. Все культурно. Ми зміняли, ставили сет Precision Planting, міняли начинку висівного породі John Deere. Це вже у нас розмонтовано, будемо ставити банки, вентиляція поклеєна. Натійно. До речі, лофтайтерський клей, рекомендую, буде гарно. Склеює він різні полімерні матеріали. Локтайт 401. Так, по начинці. Ось змінився диск. Ось уже наш ісет. Сингулятор, який відсікає двійники. Щіточки, які очищають. Заслінка регулює насіння. Та відсікач, який відсікає також двійників різних. Це вже як диск іде, цей відсікає двійники само собою, цей вже теж допомагає люди, який відсікне його. Вентиляцію, собственно, я ж кажу, власне приклеїв. Такий наш і висівні диски. Це на кукурудзу. Зараз підемо до монітора. Трактор у нас Holland T60-50. 120-сильний тракторець. У нас, власне, ключі без порядку в кабіні, автопілот, трімбл, навігація, рекордовський монітор. Моніторинг висів. Ось екран, дуже зручне меню. Простий використання. Включений, то показує пропуски, двійники, статистика у нас. Різна в реальному часі, по полях. Пам'ять на 10 полів, також можна витягувати інформацію на флешку. Через ПО можна дивитися статистику. Я роз'єм під флешку. Ручний монітор, можна міняти різні настройки. Допустимий відсоток двійників, пропусків. Така в нас система. Далі буде.